Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Із 23 березня в Тернополі на час карантину не буде їздити громадський транспорт. Запроваджують масковий режим при в'їзді та виїзді з Тернополя, облаштують санітарні пости. Члени сім'ї жителя Заліщиків, якого діагностували коронавірус, не заразилися. Стан хворого чоловіка стабільний. Відсьогодні рух через Гаївський міст у Тернополі перекрили на 5 місяців. Режим надзвичайної ситуації ввели у Тернополі. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні оперативного штабу протидії коронавірусу та комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Це зробили через перший випадок коронавірусу на Тернопільщині. Під час режиму надзвичайної ситуації в місті не їздитиме громадський транспорт, діятиме масковий режим, а при в'їзді та виїзді з Тернополя облаштують санітарні пости, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Які ще обмеження діятимуть та хто матиме змогу їздити з спецтранспортом, розповість Богдана Сарабун. О 10-й годині в Тернопільській міській раді скликали позачергове засідання оперативного штабу протидії коронавірусу, комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і виконавчого комітету міськради. На ньому створили окремий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та ввели режим надзвичайної ситуації в місті. Кваліфікувати епідемічну ситуацію на території Тернопільської міської територіальної громади як медико-біологічну надзвичайну ситуацію природного характеру місцевого рівня. Начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук розповів, на території Тернопільської громади облаштують 10 санітарно-патрульних постів. 15 квітня на трасі міжнародного значення М-19, пост на вулиці Купчинського, вулиця Корольова, пост на М-12 з Барівським кільцем, пост Великі Гаї, пост М-19, вулиця Миколаївська навпроти ресторану «Шинок», пост село Петрики біля маркету АТБ, пост М-12 сервісний центр, пост М-09 біля автозаправки «Автотехсервіс», пост Біла Бродівське перехрестя, пост текстильна об'їзна. Під час режиму надзвичайної ситуації працівники територіального центру соціального обслуговування населення допомагатимуть одиноким людям з доставкою ліків і продуктів, каже начальник міського управління соціальної політики Володимир Сулима. В нашій громаді проживає більше як 500 одиноких людей похилого віку, які не мають рідних, які б їм допомагали. Наші працівники відповідно будуть здійснювати обслуговування цієї категорії людей по самому необхідному. Тобто доставка продуктів харчування, доставка ліків і іншого, тому чому буде потреба. Крім цього, якщо буде необхідність, буде залучена більша кількість працівників. На сьогодні у нас є 52 працівники соціальних. Якщо буде необхідність, відповідно будуть залучені інші працівники територіального центру, а також працівники товариства Червоного Хреста, які будуть надавати допомогу не тільки одиноким людям, але і особам з інвалідністю, зокрема тим, які на колясках і які також не мають родичів по різних причинах або які не знаходяться у місті Тернополі. На брифінгу, який відбувся після засідання оперативного штабу протидії коронавірусу, міський голова Тернополя Сергій Надал повідомив, що з понеділка в Тернополі не їздитиме громадський транспорт. Тролейбуси і автобуси будуть виконувати лише спецрейси. Ці спецрейси будуть забезпечити доставку на робочі місця працівників медичних установ і закладів, працівників аптечних установ, працівників комунальних служб, правоохоронних органів, працівників заводів, виробників, які займаються виготовленням продукції харчування, це хлібзавод, молокозавод, лабораторного центру, а також інших служб і органів, які мають забезпечити нормальне повноцінне функціонування і життя міста Тернополя. Для мешканців Тернополя громадський транспорт буде недоступний, він не буде функціонувати. Тому всім буде необхідно скористуватися або власним приватним транспортом, або переміщатися пішком. Також визначено базові лікарні в місті Тернополь, які будуть займатися ліквідацією епідемії.
Значить, базова лікарня, яка надавати всю необхідну допомогу, проводити головне лікування, буде Тернопільська лікарня номер 1 або лікарня швидкої допомоги, а також дитяча міська лікарня в частині лікування дітей. Лікарня, де будуть проходити мешканці обсервацію, ізоляцію, це буде лікарня номер 3. Крім того, згідно рішення обласного штабу, Тернопільська обласна лікарня і Тернопільська районна лікарня визнані такими, які також будуть брати участь у лікуванні. Лікарі та люди, які будуть залучені до лікування хворих на коронавірус, їздитимуть спецтранспортом, розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника міського управління транспортних мереж Олег Вітрук. Це тролейбусні маршрути номер 2, 5, 7, 8, 9, 10, 11 та автобусні маршрути номер 1А, 5А, 6, 8, 23, 25, 35. Найперше, ми максимально постарались охопити всі райони міста для того, щоб можна було працівникам медичних установ, інших служб, необхідних для проїзду, могли добратися на роботу для виконання своїх обов'язків. До роботи на санітарно-патрульних постах також залучать працівників Нацгвардії та військової частини А-3215, каже начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук. Він розповів, для чого облаштовують такі блокпости. Поліцейські будуть здійснювати скринінг разом з працівниками медустанов для того, щоб визначати, чи є температура в водіїв. Таку інформацію ми будемо рекомендувати і надавати відповідно медпрацівникам, а також рекомендувати вище вказаним водіям, громадянам, їх, щоб вони, саме перше, це самоізоляція, також звернулися до своїх лікарів для подальшого проходження відповідних процедур. Будуть пропускатися медики, відповідно будуть мати перепустки. Також працівники правоохоронних органів, або які забезпечують, здійснюють найпершочергові, тобто харчування, продукти або інше. І транспорт, який є транзитний. Транзитний транспорт, який курсує між іншими областями або в області, який забезпечує також харчуванням або іншими продукціями, гігієни і так далі. Всіх інших попрошу зараз на даний час обмежити пересування транспортними засобами без нагальної потреби, тільки лише в випадках там, в магазин, з магазину, щоб закупити їду. Всіх інших, які будуть немотивовано розказувати поліцейським про те, що вони хочуть заїхати в місто і для тих чи інших якихось потреб, їх будуть завертати в іншу сторону. Таким чином будемо на даний час працювати. Богдана Срабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. П'ятеро членів сім'ї жителя Заліщиків, якого діагностували коронавірус, не заразилися. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, цих людей оглянули, також їм зробили аналізи лабораторно. Результати на коронавірус негативні. Володимир Паничев розповів, що на сьогодні відстежено 13 тісних контактів. Це члени його сім'ї, а також люди, з якими він працював і тривало спілкувався. Також, за словами Володимира Паничева, сьогодні на Тернопільщині зафіксували 2 нових випадки підозри на коронавірус. 6 попередніх випадків, які досліджували в Києві, спростували. Нагадаю, у Заліщиках зафіксували перший випадок коронавірусної інфекції на Тернопільщині. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, це 57-річний священник. За її словами, через випадок коронавірусу в області ввели режим надзвичайної ситуації до завершення карантину. Це рішення прийняли члени регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Оксана Чайчук розповіла, які проводять заходи, щоб інфекція не поширювалася. Будемо проводити дезінфекцію у вогнищах, як сімейному, так і загальному по району. Обмеження руху за межі Заліщицького району буде пересування людей. Ну і будемо проводити таку освітню роботу серед громадян, щоб вони обмежували свої походи в магазини без потреби, щоб не збиралися навіть невеличкими групами. Ми працюємо в круглодобовому режимі. Працюють наші вірусологи, 2 лабораторії, вірусологічна лабораторія і лабораторія особливо небезпечних інфекцій, 5 лікарів. Працюємо паралельно на 2 апаратах ПЛР для того, щоб мати швидкі результати. На виїздах зі Заліщиків поліцейські облаштували карантинні пости, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Виставлені 3 так званих карантинних пости на в'їздах і виїздах з міста Заліщики для того, щоб дати десь перевіряти
тих людей, які в'їжджають в місто, наявність температури. Це приблизно виглядає таким чином, що два поліцейських мають автомобіль з собою, мають можливість вимірювати температуру. Значить, вони зупиняють проїжджі транспортні засоби, вимірюють в людей температуру. Якщо немає претензій, люди їдуть далі. Якщо є в людей температура чи інші підозри на захворювання, то людям пропонується пройти, визвати лікаря чи визвати швидку на місце події, чи звернутися в швидку допомогу для того, щоб провести всі необхідні заходи, які бувають в таких ситуаціях. Скільки загалом контактних осіб ізолювали в Заліщиках, розповіла міська голова Заліщиків Алла Квач. Контактні особи встановлюються, сім'я перебуває на самоізоляції. Загалом в Заліщицькому районі на самоізоляції знаходяться 83 людини. З 01 21 березня в Тернопільській області оголошено режим надзвичайної ситуації, в тому числі і в місті Заліщики. На даний момент Борщівським міжрайонним відділом Тернопільського обласного лабораторного центру МОЗ України проводиться дезінфекція будинку, в якому проживає хворий. Також буде проведено дезінфекцію церкви Пресвятого Серця Христового та інших громадських міст. Чоловіка, в якого діагностували коронавірус, впродовж двох днів лікували в Заліщицькій районній лікарні. Сьогодні у 3-й годині його перевезли до Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Головний лікар медзакладу Ярослав Чайківський розповів, в якому стані чоловік зараз. Стан пацієнта в даний момент задовільний, хоча при поступленні у нього була підвищена температура. Проведено всі обстеження. Відбувається зараз лікування відповідно до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19-ту годину на коронавірус захворіли 287 239 людей в понад 167 країнах світу. Від інфекції видужали 89 899 осіб, померли 11 921 людина. В Україні 41 лабораторно підтверджений випадок COVID-19, з них 3 летальні. Під час карантину лікарі радять ретельно мити руки милом та обробляти їх дезінфекторами зі вмістом спирту. Маски медики радять одягати хворим на респіраторні захворювання та особам в місцях великого скупчення людей. Здоровим людям на вулиці їх носити не обов'язково, розповідає заступниця директора обласного центру здоров'я Марія Павєлєва. Як зменшити ризик інфікування, якими засобами захисту рекомендують користуватися лікарі та які симптоми має COVID-19, дізнавалася Марія Котенко. Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Лікарка, інфекціоніст Світлана Сніцаренко розповідає, коли потрібно самоізолюватись. Якщо ви повернулися з країни, де є зафіксовані випадки коронавірусної інфекції, а це вже майже з усіх поруч країн, так само і на Україні вже є випадки підтвердженої коронавірусної інфекції, тому при будь-якому контакті з підтвердженими підозрілими випадками або при поверненні з країни варто самоізолюватися вдома терміном до 14 днів, повідомити, звичайно, свого сімейного лікаря і моніторити свій стан термометрією зранку і вечором. Як розповіла Світлана Сніцаренко, перші ознаки коронавірусу – це гарячка, біль у горлі та сухий кашель, який посилюється на 5-7 добу. При вірусних інфекціях температуру потрібно знижувати парацетамолом, аспірин протипоказаний. Речі необхідно попрати. По нашим рекомендаціям ми можемо використовувати дані речі в режимі звичайного прання. Їх не треба кип'ятити, їх не треба замочувати якимись десь засобами. Тобто при 40 градусах? Можна і при 40 градусах. Під час карантину варто уникати скупчення людей, менше торкатись обличчя, каже заступниця директора обласного центру здоров'я Марія Павельєва. Вдома мити руки протягом 20 секунд, на вулиці користуватись дезінфектантами із вмістом спирту не менше як 60%. Цю рідину можна виготовити вдома. Є дуже багато рецептів, саме основне, що там має бути певна кількість спирту. Кількість спирту може бути 70-80%, але не менше 60%. Гліцерин, лаванда, тобто обов'язково гліцерин і лаванда, тому що в деяких випадках ми говоримо про те, що спирт може сушити руки.
А це тернополянин Валерій Гелецький. Чоловік йде з продуктового магазину. Там він придбав кілограм лимонів. Розповідає, яких профілактичних методів дотримується. Мити руки завжди. Так було завжди. Тепер це цим більше. Стараємося не контактувати з людьми, знаходимося вдома. Ну і позитивний настрой. Як кажуть, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Що у вас в руках? Лимони. Один, до речі, з народних методів попередження всяких простудних захворювань. Жителька обласного центру Христина Мостова щойно купила дві тканинних маски у магазині. Казали її перестірувати кожного дня. Кожного дня буду міняти по дві, по три день. Обійшла вчора 15 аптек, не було. Подружка працює в аптеці на СМТ «Дружба», то подзвонила, казала, що через пару днів буде. Здоровим людям носити одноразову хірургічну маску або марливу варто у місцях скупчення людей та закритих приміщеннях. Змінювати що 2 години, каже Марія Павельєва. За її словами, фільтровані півмаски-респіратори одягають лікарі. Маска має бути правильно одягнута, вона має закривати і ніс, і рот. В такому випадку вона є так і відповідно щільно має прилягати. Ну, звичайно, вона не може щільно прилягати, тому що це, скажімо так, така одноразова маска. Люди повинні правильно одягати маску і правильно її знімати. Відповідно, от ми її розтягуємо вушки, надіваємо за вухо і поправляємо так, щоб вона щільно прилягала. Це називається півмаска фільтрувальна. Її, звичайно, бажано використовувати для медичних працівників. Вона є з фільтром, який захищає медичних працівників від попадання біологічних рідин. За словами Марії Павельєвої, алкоголь і часник не захищає організм від вірусів. Особи, які палять, також можуть захворіти на коронавірус. Це фейки, які ширяться інтернетом. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Від сьогодні рух через Гаївський міст у Тернополі перекрили на 5 місяців. Про це розповів міський голова Сергій Надал. За його словами, це зробили через ремонт шляхопроводу. Перекриття мосту погодили з дорожньою службою та поліцією. Як об'їхати цю ділянку дороги – дивіться. Біля Гаївського мосту встановили попереджувальні знаки. На час перекриття мосту водії легкових автомобілів можуть проїхати тимчасовою об'їзною дорогою від вулиці Довженка до Гаєвої. Де можна проїхати великогабаритним транспортом, розповів начальник управління патрульної поліції області Богдан Шевчук. Через вулицю Миколонецьку, потім вулиця об'їзна Будного, М-09, міжнародна траса Тернопіль-Вів-Рава-Руська, потім з'їзд на Р-41, обхід міста Тернополя, місто Тернопіль, 15 квітня і на М-12, тобто напрямок Хмельницький. Директор Тернопільмостобуду Юрій Левкович розповів, які роботи на мості проводитимуть у 2020 році. Планується і будуються підпірні стінки, які в майбутньому будуть використані як даного участка. Буде демонтовані всі балки, які в неналежному технічному стані зараз знаходяться. Будуть демонтовані так само всі опори і почнемо бурові роботи для опор моста шляхопровода. Гаївський міст – частина траси міжнародного значення М-19 Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече. Ремонтувати його почали в грудні 2018 року. Загальна вартість проєкту – понад 205 мільйонів гривень, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, ці гроші щороку виділяють з міського бюджету. На превеликий жаль, ми не отримали жодної копійки допомоги з державного бюджету, чи з обласного, чи від депутатів, які про це говорили, обіцяли. Ремонт ведеться виключно за кошти міського бюджету. Попередній рік це було 23 мільйони гривень, і цього року також виділено 25 мільйонів гривень. За ці гроші ми зробимо повністю проїжджу частину моста і запустимо його в роботу. Ми розраховуємо завершити всі ремонтні роботи максимум до 1 вересня. Відповідно, рішення про закриття також прийнято до 1 вересня. На мості вже облаштували буронабивні палі, забетонували частину фундаменту, перенесли газу та електромережі, перепідключили нові водопровідні мережі, розповів Сергій Надал. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це всі новини на сьогодні. Наші матеріали ви можете переглянути на Facebook-сторінці або на нашому сайті. На все добре.